Не тільки оновити дані, а й підтвердити факт відстрочки студентам, особам з інвалідністю та багатодітним. Відтепер можна у ЦНАПі. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконкому Ужгородської міської ради. Крім того, затвердили положення про комісію зі встановлення факту здійснення догляду за членами родини. Згідно постанови 560-ї Кабінету міністрів, громадяни, які потребують такого догляду, вірніше, не громадяни, які потребують догляду, а ті, які доглядають, звертаються до ТЦК з переліком документів, з пакетом документів. ТЦК переглядає їх і направляє їх до нашої комісії. Комісія розглядає і визначає реальний статус, виходить на місце, виходить додому, визначає, що ця особа здійснює догляд і таким чином видає довідку. Тарифи на міські пасажирські перевезення підвищили з 12 до 15 гривень. Рішення набуде чинності з моменту його оприлюднення. Нагадаємо, останнє підняття цін на квитки на проїзд у громадському транспорті відбулося у 2022 році. За два роки все подорожчало. Стосується вільної цін на паливно-мастильні матеріали, зростання вартості ремонту, збільшення мінімальної заробітної плати, що призвело до збільшення годинної тарифікації ставки водіїв, а також враховуючи звернення перевізників. Тисно вже неодноразово наголошено на те, що рентабельність проведення перевезення. Також надали дозволи, а деяким і відмовили у розміщенні тимчасових споруд на території міста. Затвердили черговий перелік об'єктів, що підлягають демонтажу. Погодили проєкти благоустрою. В тому числі і порушення цілісності об'єктів благоустрою – це так звані розриття там тротуару або зеленої зони, або проїжджої частини. Значить, ми надаємо дозволи у випадку, якщо немає порушень або розриття чи порізів нового, значить, викладеного асфальту чи там нової бруківки. Там, де є вже в такому стані, що можна її після проведення цих робіт відновити і зробити її новою, в таких випадках ми надаємо дозвола. Питання про надання дозволів на розміщення тимчасових споруд, це стосується земельних ділянок, де буде проводитися будівництво житла, і на цих ділянках будуть встановлені так звані МАФи, малі архітектурні форми, де буде здійснюватися реєстрація, наприклад, або там майбутній продаж житла, яке там буде збудовано. Ну, це також за це буде платитися орендна плата за встановлення таких малих архітектурних форм. Де й коли в Ужгороді відкриється Макдональдс? Підняли питання, що на слуху містян. Далі пряма мова. В районі 16-ї поверхівки на проспекті Свободи є власна земельна ділянка, яку ця компанія «Макдональдс» вибрала як можливий об'єкт будівництва «Макдональдсу» в місті Ужгород. Значить, дозвільні документи вони зібрали, погодження з суміжними користувачами земельних ділянок у них є. Угода на сервітут також у них укладена, орендна плата за ділянку, яка прилягає до їхньої власної земельної ділянки, де будуть розміщені там парковки, інші об'єкти, також орендна плата в повному обсязі сплачується до бюджету міської ради. І фактично це буде як ділянка, де в майбутньому, коли будемо проводити капітальний ремонт вулиці Володимирської на ділянці від вулиці Баб'яка, вона буде виходити на проспект Свободи. Така можливість є. Звичайно, зараз не можемо це робити, тому що немає на це коштів. І це буде фактично частина вулиці Володимирської прилягати до цього об'єкту, де буде в майбутньому, надіюсь, що буде збудований цей об'єкт «Макдональдс». Розглянули на засіданні низку майнових питань, здебільшого щодо приватизації найму житла та квартирного обліку. У закритому режимі затвердили опікунські питання.